Тут усі налякані і просто ошелешені. Село Поділ у Чернігівській області кілька днів живе, наче у потворному сні. Люди й досі не можуть повірити у те, що зробила їх односелиця. Да Боже, так, звісно, жалко цю дитину. Так. Як же це так дитину взяти свою задовити? Усе сталося в цьому будинку. 30-річна Тетяна спочатку накинулася на свого коханого. Ну, розказував, що вони там щось повздорили, посварилися, і вона взяла ніж, а він хотів побачити, чи жаліє вона його чи ні. Ножем чи сокирою, це ще з'ясує слідство, жінка б'є чоловіка, куди заманеться. Пошматувала голову, руки та живіт. На мій погляд, топором. Він увесь в крові був, я в общем. І я швидко кажу, куди ж тут зашивати, давай, як його зараз скоро візьму. Сусід Олексій одразу викликає швидку, а з лікарями приїздять і полісмени. Постраждалого терміново доправляють до лікарні. Перед пліччя голови і передньої червоної стінки. Йому зроблена операція, рани ушиті, дреновані, призначене лікування і госпіталізований він був у хірургічне відділення на стаціонарне лікування. Але це ще не все страхіття. Доки Володимира зашивають у районній лікарні, вдома мати залишається наодинці з рідною донькою. Сусіди й медики ніби перечували недобре, просять поліцію теж забрати дівчинку до лікарні. Але ж ніхто не слухає. Найбільше претензій у жителів села саме до медиків і правоохоронців. Адже у жінки постійно траплялися приступи агресії. І залишати з матір'ю і рідну дочку було вкрай небезпечно. Копи поїхали з лікарями додому до родини аж наступного дня, аби забрати психічно хвору матір на лікування. Але щойно вони стають на подвір'я, жінка зачиняється в будинку. Могли подумати, хоч би там скільки їх приїжджало. Вона неадекватна, неадекватна. Надійте браслети, зв'яжіть її, хлопці, і все. Цього не було зроблено. Залишили дитину і її в хаті залишили. Копи вибивають двері і хапають жінку. Про маленьку дівчинку згадують лише після запитань сусідів. Саме Олексій знаходить бездиханне тіло Катрусі. Я кажу, а Каті де? А Каті не було. Пішли, кажу, подивимось. Вона так лежить накрита, все так догори. Я ще кажу, Катю, думали забрати, думаємо, заберемо, що вона сама буде. Рука тепленька була, я так вона пустив, вона і впала. А другий каже, та ви скаже, губи ж у неї сині. Це справжній жах. Мати задушила дитину якусь мить тому. Щойно побачила на подвір'ї поліцію. Медики вже були безсилі. Фактично привезли вже труп. Дівчинка вже без ознак життя, без нічого. Холодна, зіниці розширені, реакції на світло не було, ні пульса, ні дихання, нічого. Це справжній якийсь шокуючий фільм жахів. Виявляється, скажена жінка цілу ніч наводила страх на односельців. Після нападу на чоловіка вона розчленувала свого домашнього собаку. Дуже кричала собака цілу ніч, і світло світилося цілу ніч. Розчленено, там органи, все це було. О, це після того, як його забрали у лікарню, вона в ту ніч розчленила собаку. Це зараз все це замовчують, ніхто нічого не каже. Що ж сталося з Тетяною? Невже вона завжди була такою? З Володимиром вони жили разом останні 4 роки, а познайомилися тільки, послухайте, в психлікарні. Вони там регулярно проходили лікування після нападів шизофренії. Вона, ця жінка, ще захворіла, як закінчувала школу. Уже в неї були приступи агресивні. І вона вже приймала психотропні. Вона не один раз була отам у лікарні, а і привезла його, і народили вони Катю. Проти їхніх вибухово небезпечних стосунків були й медики, і родичі. Але коли Тетяна завагітніла, люди ще більше насторожилися. Давно говорили, що дитину варто забрати у психічно хворих. Це повчальний для всіх, це повчальний для влади в першу чергу. Потрібно, тут що, була хоч одна комісія? Не було тут ні однієї комісії. Тепер усі обставини страшної справи з'ясовує поліція. В прокуратурі також перевіряють і дії копів, та бездіяльність соціальних служб. Чому неадекватну жінку одразу не забрали після нападу на чоловіка? І чому всі геть забули про бідолашну дитину та залишили її наодинці зі скаженою матір'ю? Всі обставини на даний час з'ясовуються, всі питання щодо дій працівників поліції, соціальних служб також з'ясовуються, встановлюються, буде дана всім правова оцінка органами місцевої прокуратурою, відкрито також кримінальне провадження за статтею 137
щодо належної організації роботи та виконання своїх функціональних обов'язків соціальними службами. Чотирирічну Катю вже поховали у рідному селі. Її батьки тепер у Чернігові у психлікарні. Матері за вбивство дитини загрожує до 15 років тюрми, але швидше за все її визнають неосудною. Тоді решту свого життя Тетяна може провести у психлікарні.